Дістатися до лікарень у Харкові – справжнє випробування. Через суцільні ями та вибоїни на дорогах карети швидкої втрачають дорогоцінні хвилини, а таксисти до багатьох закладів їхати не хочуть. І така ситуація, в принципі, по всій країні. Біда в тому, що дорожники капітально ремонтують головні магістралі, а про внутрішньоквартальні дороги, зокрема і біля лікарень, забувають або лишають на потім. Репортаж з Харкова. Це Салтівка. Тут і поліклініка, і відділення екстреної допомоги. Володимир вже 10 років працює водієм карети швидкої і жодного разу не бачив тут дорожньої техніки. Суцільні ями та вибоїни. Машина розсипається за рік-два, а в умовах, коли швидку хитає з боку в бік, його колегам доводиться щодня рятувати десятки життів. Невозможно проехать, невозможно заехать. У нас, как говорится, 10-минутный доезд. Ну а тут пока выйди, сами видите. Что тут уже яма ж на ямі, не знаєш, куди вже, як і об'їжджати. Це Помірки, невеличкий район у Харкові. Тут і онкоцентр, і лікарні, і поліклініки. Сотні людей їдуть сюди щодня на консультації та лікування. Та тут такі дороги, що доїхати сюди вже вчинок. Цей чоловік працює на медичній спецмашині. Щодня возить лікарів на виклики і хворих на консультації до лікарень в інші райони міста. Авто скаче, каже, немов на пральній дошці. У нас, допустим, здесь еще подлатывается, если дальше там кирпичом, грунтовкой засыпается и все. Ну а машины, соответственно, выбивают это и все. Люди уже привыкли к таким дорогам, они возмущаются, ну что мы сделаем, мы ж ничего не сделаем. Основа – Баварія, нові будинки. У кожному районі є лікарні, до яких просто не під'їхати, кажуть водії. Часто просят подвезти, да, и люди жалуются. Кого-то подвозишь, у него больная спина, и по этим кочкам едешь. Очень ужасно. Такси некоторые не заходят сюда, потому что машину грубит. Это очень трудно. Ямы видели. А тут, на Москалівці, не те, що проїхати, дійти до лікарні непросто. Не очень хорошо с больной ногой ходить по вот этим вот. Пані Надія через важку травму вимушена регулярно навідуватися до лікаря. З такими дорогами це справжнє випробування. Ями на всю ширину дороги, ні бордюрів, ні узбіччя. Машини їдуть там, де ходять пішоходи. Ну, эта дорога, она постоянно такая раздолбанная вся, никто ничего не делал, так до сих пор вот так она существует. Чи є ці вулиці хоча б у планах на ремонт і на який рік, і скільки на це планують витратити коштів, міська рада відповісти нам про це не захотіла. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV.